Опіки борщівником – проблема, з якою часто звертаються люди під час літнього сезону. Зелена частина борщівника містить речовину фуру комарин, які при потрапленні на відкриті частини тіла людини під впливом сонячної енергії спричиняє сильні опіки шкіри першого та третього ступенів. Опіки у перші кілька діб схожі на термічні. Для них характерне почервоніння, водянисті пухирі. Опіки з'являються на вражених ділянках тіла не одразу після контакту, а через 1-2 дні, розвиваючись поступово під впливом сонячного ультрафіолету. Аби запобігти поширенню опіка, дії наступні. Принцип надання допомоги при опіках борщовиком такий же, як і при інших опіках термічних, скажімо, це зупинити дію опікового агента, тобто борщівник убрати і промивати проточною водою. Після отримання опіку потрібно негайно звернутися до лікаря, а не займатися самолікуванням. Часто бабусині методи можуть лише нашкодити, а не допомогти, каже лікар. Не можна ніякому разі накладати жировмісні умазі, продукти домашнього харчування, типу сметан, типу олії і тому подібного. І вчасно звернутися до лікаря. Неправильне надання допомоги – це проблема, з якими опісля борються лікарі. Адже чим пізніше ви звернетеся по медичну допомогу, тим важче буде позбутися опіку. Неправильне надання допомоги. Дуже різноманітні методи. Народна медицина дуже багата своїми засобами як надання допомоги, так і лікування. Ми наслухалися вже дуже багато чого. Це починається від яйця, білок, жовток, сметана, олійка, обліпихова олійка. Все, що є підручні засоби, що казала бабка, що казала прабабка, оце все добре. Це все неправильно. На сьогоднішній день перша допомога при опіках має бути це промивання проточною холодною водою, тобто рану треба охолодити. Чи це є опік борщівником, чи це є опік термічний окропом або ще чимось. Рану треба охолодити, щоб зупинити дію теплоти. Цьогоріч, на щастя, звернень з опіками борщівником не було, каже Петро Плеша. Проте липень – це пік цвітіння рослини, тому медики застерігають людей бути обачними. Цього року до нас ще не звертались, а взагалі зараз липень – це період цвітіння, пік цвітіння, скажімо, борщівника, тому очікуємо, що появиться. Головне, треба дати час, щоб шкіра адаптувалася. Протягом першого тижня на 100% закриваєте уражені місця одягом. Рослина підступна і може серйозно покалічити людину. Тому будьте обачними та відпочивайте безпечно.